Близько 18 мільйонів на оновлення та 3,5 на озеленення. У Черкасах реконструювали сквер «Юність». Роботи тривали упродовж 2 років. Плани були грандіозними, а відкриття оновленої локації – урочистим. Чи задоволені черкасці побаченим, які враження – розповідаємо прямо зараз. Сквер у середмісті Черкас відкривають під музичний супровід. Одне з найпопулярніших черкаських місць відпочинку – «Юність» – жителі та гості міста бачать у новому амплуа. Дуже приємно, що такі міста у нас в місті з'являються все більше і більше. І ми дуже задоволені цим і радіємо за наші Черкаси. Дехто з відвідувачів звертає увагу на архітектурні рішення. Кажуть, місто помітно розвивається. Продумано. Я думаю, воно не заважає всій архітектурі, але потрібно ці фасади будинків, якісь екрани зробити. Ну, це архітектори краще знають. Так, вирисовується. Місто Черкаси іде вверх. Осучаснення цієї локації тривало ще з 2019 року. За цей час сквер змінився від і до. Замість старого асфальту – плитка, її підсвітлюють світлодіодні ліхтарі. Також встановили нові лави. У сквері провели підземні комунікації для системи автоматичного поливу. Облаштували водопровідно-каналізаційні мережі, обладнали вуличне освітлення, а ще максимально озеленили територію. Тут з'явилося багато навіть екзотичних рослин, кущів, дерев, дуже гарні зелені зони, з'явилися комфортні місця для відпочинку. Серед особливостей «Юності» тепер облаштовані прогулянкові зони, фонтан з підсвіткою та містком, басейн. У планах чиновників зробити сквер ще атмосфернішим за рахунок музичних фонтанів. На все про все витратили близько 18 мільйонів гривень. Показати оновлену локацію планували ще до Дня Незалежності, але урочисто відкрити змогли лише зараз. Тому облаштована по-новому «Юність» стала своєрідним подарунком до Дня міста. Юлія Зарудніцька, Сергій Косенко, Віка новини.